Нове шоу «Двійника». Як Путін з'їздив на фронт і несподівано спалився. Таємницю довгого стола розкрито. Як головний луганський терорист відбував карантин для доступу до бункерного. Мене тут закрили, вже всі боки болять. Жопа болит. Черговий батл Соловйова і Гіркіна. Ти ксук говна, не русский офіцер. А також бійка за дармові кулічі. І ноу-хау по-російськи. Смисл зберігання. Включаєш смартфон і смотриш. Треш-контент із життя за поребриком. Дебіли. Намагаємося зрозуміти, що у них в головах. Та здається, це щось із фантастики. Хочеш гадості говорити? Говори. До вашої уваги добірка найсвіжіших хронік дурдому. Я Оксана Дворецька. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і тисніть вподобайки. На Росії скрепний зашквар нового левелу. У путінській партії, мабуть, вважають, що чернь мало молиться на царя. І напередодні Великодня мобікам відправили символічні подарунки. Серед пакунків з крупами ті знайшли, уявіть, ікони із зображенням бункерного. Аби мобіки не використали плакати, бува не за призначенням, хто їх зна для чого, на кожній надпис великими літерами «Для молитов». Помолився на диктатора і «Гойда!» помирати за нього на чужій землі. Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три. Та в Кремлі, видно, вирішили, що іконок з диктатором для підняття бойового духу окупантів замало і відправили на фронт самого Путіна. Ну, самого чи двійника тут, звісно, питання, та й не одне. Російський телевізор у вівторок показав змонтоване відео і повідомив, що Путін побував на Великдень у прифронтовій зоні на Херсонщині. Та з'ясувалося кілька але. Диктатор нібито дійсно приїздив в окупований Генічеськ. Це за 150 кілометрів від лінії фронту. Здравия желаю. Туди, куди не дістають українські хаймарси. Видно, Путін не надто вірить своєму генералу-фантазеру Канашенкову, за зведеннями якого знищено вже більше хаймарсів, ніж їх взагалі існувало. Та брехню російського телевізора, що бункерний був на фронті на Великдень, несподівано розвінчав сам російський телевізор. Там просто не почистили промову Путіна і все пропало. Тож ні на якому фронті Путін на Великдень не був, а якщо їздив у Генічеськ, то явно кількома днями раніше. У хоробрість диктатора не повірили навіть росіяни. В соцмережах почали сперечатися, де ж знаходиться той штаб, який відвідував бункерний – у Москві чи Воронежі. Ну, якщо зважити, як Путін боїться підпускати до себе людей, версія, що це був всього-навсього один із його двійників, ще більш реалістична. Чому? Розкажу далі. Пам'ятаєте ці відео, як ще до вторгнення Путін зустрічався за довжелезним столом із Шольцем і Макроном? Довгих столів у Путіна ціла колекція. За ще одним він приймав Лаврова і Шойгу. Люди, дотичні до кремлівського оточення, кажуть, що довгий стіл чи величезна відстань до аудиторії під час виступу – це ознака того, що показують Путіна. Ну, а врешті випадків, особливо якщо йдеться про потискання рук, перебування серед людей чи поїздки куди-небудь, крім важливих закордонних, там ролі бункерного виконують його дублери.
Ну а для доступу до справжнього тіла візитери мають пройти суворий карантин. Подробицями такого поділився ватажок луганських терористів Леонід Пасічник. Йому в грудні довелося тиждень безвилазно сидіти в московському готелі. Так, що ледь на стіни не ліз і навіть поскаржився комусь по телефону. Запис справжній, з'ясували Радіо Свобода. Ви тільки послухайте, через що доводиться проходити, щоб отримати медальку від диктатора. В кімнаті мене тут закрили. Двухкомнатний номер. Сижу, вже другий день, вже всі боки болять. Жопа болить, вже забодався лежати. Нікуди не випускають, ходити нікуди не можна, жратву приносять номер. Це, власне, кадри з того самого нагородження. Щоправда, терорист Пасічник сидить похмурий і без медальки. Ми дуже раді цьому событию. Цікаво, на кадрах з церкви на Великдень, де Путін стояв віддалено з мером Москви Собяніним. Двійник? Чи Собяніну довелося теж десь тиждень відсиджуватися? Та на цих кадрах помітили ще одну цікаву річ. В Путіна, чи не Путіна, на шиї рубець, явно післяопераційний. Такий двійник чи диктатор дійсно хворий, як багато хто розповідає, залишається лише здогадуватися. Ну а поки навколо бункерного самі інтриги, до вашої уваги новий батл кремлівських прихвистнів. Ображений на весь світ за конфісковані італійські дачі, Соловйов вкотре наїхав на Гіркіна. Це дуже опасна штуковина. Вона може дуже плохо закінчитися. Терорист останнім часом на Росії чи не головне уособлення опозиційності, якщо тамтешніх лібералів кидають за грати на величезні терміни за доволі невинні дописи чи промови, Гіркін рубає з плеча на самого Путіна. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. Я обязательно это сделаю. И нам не будет за тебя стыдно, и за то, что в нашей стране такой президент. И враг не будет изгаляться. Та якщо в Кремлі на це закривають очі, за господаря заступився вірний пес Соловйов. Боже, яке кончене! Тут варто згадати, що з Гіркіним у них давня нелюбов, тож слів не добирає ніхто. Це нічтожество, яке ніяк не може розібратися, хто він, Гіркін чи Стрілков. Ти кусок говна, а не русский офіцер. Те ж сказали, Вагнера, іди воюй. Нет еще условий какие-то, что-то там все. Та якщо ця гризня павуків у банці викликає бажання побачити наступні серії, щоб глобально вилікувати росіян від зомбування пропагандою, їм варто буде хоча б на півроку відключити телевізор. Я так вежливо вас прошу. Ніхто із вас не охренел? Покажу номінації «Жертва промивання мізків». Перемагає авторка вірша про загниваючу Європу. А як за границею у вас? Подорожали світ і газ. Продуктів маловато стало. Раз в місяць миться, от діла. Бензин зовсім не по карману. І не вистачає вам бабла. Куди там реаліям життя на Росії? Днями в Астрахані, приміром, пенсіонери побилися в супермаркеті за дармові великодні кулічі. А це Южно-Сахалінськ. Біля будинку утворилася вже не калюжа, а ціле озеро. Засипати яму вже багато років ніхто не береться. Ні влада, ні самі містяни, адже її можна переплести. А влітку тут, мабуть, можна буде купатися. Эта лужа во дворе дома Мира 391А появилась 7 дней назад. Но вообще она бывает здесь каждый год. И сосчитать точный возраст этого образования жители не могут. Свята в росіян теж бувають. От у башкортостанському місті з ісконно російською назвою Стерлітамак. В Росії є такий гріх. Нещодавно відзначали подію планетарного масштабу. Урочисто, з червоною стрічкою в другій лікарні відкрили ліфт. Ура! Ура! Ура!
Дарма кульок не повісили. Було б ще більш святково. Спасибо технічному відділу, станцям і всім вашим сотрудникам за те, що це свершилось, за те, що це произошло. Поздравляю вас всіх з відкриттям нового ліфта. Похизуватися росіяни можуть не лише новими ліфтами, а й оригінальними відкриттями. Ох, Ілон Маск, що там твої ракети і космос поруч з такими ноу-хау? Веник на голові держиться з допомогою платка. Значить, смисл зберігання. Включаєш смартфон і смотриш. Ну, это большинство для женщин на кухне, чтобы она могла на кухне что-то делать, ну, там, готовить и все. Вот, и по смартфону что-то смотреть. Головне – не забути подякувати диктатору за таке цікаве, насичене життя на Росії. Ну що ж, такі вони, хроніки дурдому. Побачимось зі свіжою добіркою.